8 тисяч доларів США за організацію незаконного перетину держкордону. На Буковині судитимуть іноземця. 37-річний громадянин Республіки Молдова, який має посвідку на тимчасове проживання в Україні, намагався незаконно переправити через державний кордон двох військовозобов'язаних українців поза пунктами пропуску між Сокирянами та Гвіздівцями Дністровського району. Свої послуги оцінив у 8 тисяч доларів США. Обвинувальний акт щодо іноземця передали до суду.